Покажу вам ось таку класну спортивну ковтинку для вашого хлопчика від бренду Next. Вона йде ось така трьохколірна. Маємо спереду дві прорізні кишеньки зручні і також манжетики на ручках і на самій основі виробу. Розчіпається на ось такий зручний замочок. І всередині маємо додаткову флісову байку, яка дуже м'ягенька до тіла і також додатково отеплить. Ось такий резиновий комірець, дуже практично і зручно. Ковтинка дуже приємна до тіла, адже це 80% бавовни. Щоб вдало обрати її розмір, обов'язково подивіться на таблицю розмірів на нашому сайті ILoveMami.com.ua. Хай вам добре носиться!